Щонайменше 29 могильників, де були поховані розстріляні одесити – жертви комуністичного терору. Пошукова група, що досліджує територію об'єкта НКВД на 6-му кілометрі Овідіопольської дороги, завершила перший етап робіт. За словами археологів, на дослідження ділянки площею майже 5 гектарів, на яке дав дозвіл Мінкульт, майже завершено. Нові розстріляні ями не виявлені. Експерти вважають, що знайдені людські останки повернули в землю, а ями були законсервовані. Особисті речі, що були виявлені під час робіт, відправлені на додаткові дослідження. На наступному етапі розпочнеться робота з отриманням дозволу на ексгумацію останків та дослідження сусідньої ділянки, де раніше розташовувалася військова частина. Нагадаю, першу яму із захороненнями пошуковики виявили на початку серпня цього року. За різними даними, на 6-му кілометрі Овідіопольської траси лежать рештки від 5 до 20 тисяч осіб, розстріляних комуністами. Ще у 2008 році тут знайшли останки понад тисячі людей. Більшість була вбита пістолетними пострілами у потилицю. Деякі предмети дозволили датувати загибель репресованих 1937-1938 роками. Після того, як роботи будуть повністю завершені, ділянку загородять, а на території встановлять онлайн-камери, аби забезпечити цілодобову охорону.